320 мільйонів гривень планує виділити уряд на будівництво та оснащення 27 перинатальних центрів. Кожній області дістанеться в середньому по 12 мільйонів. На Вінниччині роботи планують розпочати у 2011 році. За словами заступника голови облдержадміністрації Любові Спірідонової, в першу чергу такі лікарні будуть створювати в тих регіонах, де вони вкрай необхідні. Наразі вінницькі чиновники вирішують, де у межах міста найбільш доцільно розташувати такий заклад. Зокрема, визначають, що краще – будувати нове приміщення чи створювати перинатальний центр на базі однієї з лікарень. Його поява дасть можливість зменшити смертність недоношених дітей. Лікування у центрі буде безкоштовним. Це дуже гарна ініціатива, зважаючи, що показники, які ми маємо сьогодні в Україні, вони нас не можуть не хвилювати. Тому що у 2,3 рази смертність дітей до року в Україні вища, ніж в європейських країнах.